Ну, а в іншому, в іншій частині столиці професійні спортсмени та аматори на вихідних змагалися у традиційному київському веломарафоні. Нині велопрогони провели вже в п'ятий. Що нового було цього року, знає Іван Іліна. Майже 2000 учасників в одному змаганні. Цьогоріч веломарафон «Київська сотка» став рекордним. За правилами, спортсмени та аматори на своїх двоколісних мають подолати маршрут у 100 кілометрів. Наймолодшим учасникам цьогорічної велогонки – 18, а от найстаршим – більше 50. Один із них – Віктор, чоловіку 57. Втім, слабким себе не вважає. У цьому році пройшов повний залізний айронмен. Так що для мене це якби підтвердження своєї сили, впевненості. Я хочу цю сотку так само пройти успішно, як і попередній. А от Стефан для участі у марафоні повернувся із Франції. В Україні чоловік живе вже рік. Втім, тут свої сили випробовує вперше. Коли я дізнався про веломарафон, не міг його пропустити. Перші мої спортивні змагання були у 10 років. Зараз мені 52 і я не планую відступати. Проїхати 100 кілометрів для мене не складно. Проблема лише у тому, що на вулиці надто спекотно. Учасників змагань ділять за гендерною ознакою, віком та типом веломашини. Михайло потрапив до категорії ретро-велосипедів, адже його двоколісний не такий, як у інших. В нього 36-ті колеса, поки що це єдиний велосипед саме в такій комплектації. Теж сама прогресія, як поряд з 26-ми дюймовими колесами та 29-ми. Більше накат, більше інерція і всякі там нерівності менше відчуваються. Від чотирьох попередніх цьогорічний марафон відрізняється не лише кількістю учасників, а й зміною маршруту. Раніше він пролягав по Київській області, а тепер здебільшого містом. Майстерність наших учасників постійно зростає. Ми зробили більш викличний маршрут, щоб додати якоїсь родзинки. І тепер він містить багато стрімких підйомів та спусків. Веломарафон проводять щороку на початку вересня. Ідея таких змагань, кажуть організатори, популяризація здорового способу життя. Тож кожен охочий зможе долучитись до них вже наступної осені. Іван Еліна, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.